Понад 12 тисяч заявок на дрібний ремонт. Такий підсумок двох тижнів роботи державної програми відновлення. І це лише перший етап впровадження закону про компенсації за пошкоджену та знищену російською агресією нерухомість. Як отримати допомогу від держави, розкаже Ніна Коломієць. Село Плоска на Київщині. На парканах і будинках тут і досі сліди, що нагадують про бойові дії навесні минулого року. Тут все розбите. Батареї, чугунні, здорові. Повиривало з м'ясом. Основний прильот був у спальню. Розбило тут стіну. Ну все, посипалося, все повиривало. Все повиносило. Алла Станович показує, що лишилося від її будинку після вуличних боїв. Просто біля двору жінки стояла ворожа техніка. Наші блокпости були за селом. І вони йшли так, як вони йшли на Бровари, Київ. І тут їх зупиняли. Три рази вони проривали ці позиції. Тут було їхнє БМП, там прильот. На городі три прильоти. Ну і батько не добіг до погреба буквально метрів три. І там його і накрило. Так, у хату прямий прильот. Село було окуповане всього 9 днів. Утім, горе росіяни наробили на роки. В селі, можна сказати, із 600 будинків, фактично, у нас 245 звернень пошкодженого майна. Це дуже багато для села. Хтось, як міг, полагодив домівку власноруч, комусь допомогли благодійники та посадовці. Вікна привезли, вікна будуть стояти, кришу, фасад хати зробиться, ну а у хаті вже ми будемо якось самі. Ще б, звісно, допомогу держави. В хаті, якби ще трошки допомогли, потім не такі зараз заробітні плати, щоб витягнути цю хату. Ну, будемо надіятися, що ми відстроїмося. Для власників житла, яке сильно пошкоджене чи взагалі знищене через бойові дії, від учора діє новий закон. Він дозволяє отримати грошові компенсації на відбудову оселі. За допомогою цифрових інструментів будуть також формувати або житловий сертифікат, або нараховувати відповідні кошти цільові для того, щоб людина змогла скористатися компенсацією за зруйноване житло. Механізм працює таким чином. Спочатку треба оформити заявку через додаток «Дія» або звернутися до центру надання адмінпослуг. Фахівці спеціальної комісії оцінять ступінь руйнування і внесуть дані власника оселі до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Дані, які ми збираємо, вони є повністю верифікованими, вони є офіційними, і їх ми якраз таки закладаємо в основу цієї політики компенсації, насправді всіх інших далі речей, пов'язаних з відшкодуванням цієї якби втрати, які ми отримуємо через російську агресію. Тут в реєстрі ми вже маємо там більше 70 тисяч об'єктів заявлених. Наразі найбільше заявок про знищене житло, за даними урядовців, зафіксовано у Донецькій, Харківській та Київській областях. Минулому тижні уряд ухвалив постанову, яка зобов'язує органи місцевого самоврядування створити відповідні комісії, які будуть працювати саме з даними стосовно зруйнованого житла. Ці комісії будуть обов'язково, перш за все, робити верифікацію даних, перевіряти правоустановлюючі документи. У декого з власників зруйнованих будинків виникають питання, приміром, як отримати компенсацію, якщо документи на житло не вціліли. Колізія законодавства, я не знаю, як його назвати, це от будинок був. Були документи. Документи були датовані 57-58 роком. На сьогоднішній день цей будинок знищений повністю. Стін не осталось. Тобто зробити технічний план, фактично, його нереально. Але ж будинок старий є. І внести його по старих технічних паспортах зараз нереально. Є такі верти населення, які на сьогоднішній день не мають документів, мають документи, але документи не внесені в реєстр нерухомого майна. Законотворці наполягають, всі питання вирішуватимуть в індивідуальному порядку, аби власники пошкодженого та зруйнованого житла почали отримувати компенсації якомога скоріше. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.